Артрух-Експеримент та Львівський музей історії релігії представляють. Запрошуємо вас на унікальний концерт солідарності у виконанні португальського тенора Жоана Мендоси. 26 листопада о 15:00 для вас прозвучать світові вокальні шедеври у органному та фортепіанному супроводі Віталія Дворового. Солідаріті-концерт входить до циклу Play for UA. Зібрані кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Чекаємо на вас!